дівчину та й сему пухнату. Коли ж я їй свої думки розказати маю, я їх граю на сопілці та й світи посилаю. Та й гуцули, що у цих горах спокон віків жили. Йому владає своє серце, дарунок віддати. Біля могли край рідний себе поважати. Солені, ребята. Ребята солені, добре, що ні. Я дитина, дитина.
Треба тут тарільчика до зернєт. Так, і це сиркувати, мабі це шиклава. Це сиркувати. Зараз розсухляю.
своїх.